Пане Сергію, вчора була річниця висадки союзних військ у Нормандії. Урочистості з цієї нагоди відвідали і представники Канади, і Франції, і Сполучених Штатів Америки, і президент Зеленський побував. А чи можна вже почати обережно підбивати політичні підсумки цих зустрічей? Чи ще рано говорити про те, що безпосередня зустріч Володимира Зеленського із представниками країн, які нам допомагають зараз, мала якісь результати? Ну, якщо ви про ті відомі усім 300 кілометрів, вірніше 320 кілометрів, це дальність, до якої нам дозволили, начебто, дозволили використовувати західну зброю. Ну, по-перше, 300 кілометрів, навіть якщо є таке, на сьогодні таке обмеження, теж досить непогано. А якщо рахувати питання, від якої точки на мапі України, то ці 300 кілометрів можуть, ну, скажімо, отак просунутися доволі далеко. Це підсумок цих перемовин. Так, і звичайно, інформація про літаки, про «Міраж». Це авіаційна компонента, і ви бачите, Франція продовжує свою активну роботу у питанні щодо підтримки України, не просто підтримки, а саме у воєнній компоненті. Це імпонує. Французи активно тиснуть на своїх союзників, на наших союзників, у тому числі. І, на мій погляд, перехопила цю ініціативу, ну, принаймні, в Європі точно, та навіть, можливо, і в Штатів перехоплюють, серед тих країн, які намагаються надалі найбільш активно допомагати Україні і допомагати саме в отриманні перемоги. Звичайно, про певні кулуарні домовленості ми не дізнаємося, це зрозуміло, але те, що буде підсилено після цих зустрічей нашу військову складову, воєнну складову, я в цьому не сумніваюся. Думаю, результати ми побачимо щонайближче. Ну, давайте говорити про те, що, наприклад, зона так званої спеціальної воєнної операції, вона на сьогодні, якщо говоримо про Південь, зокрема про наш тимчасово окупований Крим, то ця СВО почала рухатися в зворотньому напрямку, десь на Ростовську область вже перекинулася, на Краснодарський край. І я думаю, це лише початок її великої роботи, результати якої, я думаю, протягом найближчих 2-3 місяців ми всі побачимо і відчуємо. Літаки «Міраж 2000», якщо коротко, що це за літаки і чи реально їх скласти для робочої компоненти разом із F-16, які ми, не сподіваємось, таки отримаємо найближчим часом? Ви знаєте, в питаннях проведення воєнних кампаній, звичайно, кожна складова важлива і вона не може бути відірвана одна від іншої. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про фронт і там події на Чернігівщині або Сумщині, чи можуть вони відбитися, наприклад, на подіях на південному напрямку фронту? Звичайно, так, тому що це є єдине ціле, єдина платформа. Власне, і про літаки в тому числі. «Міраж» – потужний винищувач, я думаю, що якраз його завдання буде знищувати і авіаційну компоненту ворога, і не лише авіаційну. Тому це підсилення. Знову-таки, кількість не озвучена. Ми ж не чули про кількість, скільки буде таких літаків. А те, що пропрацьовані, я впевнений, пропрацьовані питання для того, щоб робити такі заяви, по-перше, логістики. Тобто, де будуть базуватися, звідки злітати, хто буде ремонтувати, яким чином буде відбуватися відновлення, який напрямок фронту буде використовуватися. Фронт у нас ще маленький, понад 1200 кілометрів. Я думаю, що ця авіаційна компонента, саме «Міраж», вони будуть використані, можливо, в створенні, в тому числі, так званої «сірої зони», але вже від кордонів України. Тобто, щоб не допускати ворожу артилерію, ворожі там зенітно-ракетні комплекси на ту відстань, звідки вони можуть тероризувати мирне населення.